Як тебе звати? Олександр. Олександр, дуже приємно. Звідки ти? З Чернівців. З Чернівців. З Буковині. І яке у тебе запитання? Скільки ви пісней знаєте? Скільки ми знаємо пісень? Вау! Всіх, які ви співали. Quantas canciones no sabemos. Я думаю, що десь 100 пісень. Навколо 100 пісень якось так. Я думав, що 112. 112? Ну, мабуть, є 112. Просто ми ще не рахували. Але буде більше. Тобто, ми знаємо, що як мінімум у нас має бути 211, але це наша ціль. Можна ще одне запитання? Будь ласка. Ви знімаєтесь в Ніні Україні? Так, ми знімаємося в Ніні Україні. Це є наша прекрасна менеджер, ютуб-блогерка Ніна Україна. Так, це так. Дякую. Дякую тобі.